Цього разу давайте розглянемо рівняння з десятковими дробами. Використаємо одну з властивостей рівнянь. Рівняння виконується, навіть якщо ми помножимо обидві частини на одне й те саме число. Помножте обидві сторони на 10 або на 100, щоб перетворити десятковий дріб у ціле число. У цьому прикладі помножте на 10. Скористаємось розподільним законом. Розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. Перенесемо доданки з невідомою у ліву частину, а доданки без невідомої у праву частину. Обчислимо обидві сторони. У цьому прикладі 4х дорівнює 8. Поділимо обидві частини на 4 та отримаємо відповідь х дорівнює 2. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа. Помножте обидві сторони на 10. Правильна відповідь – х дорівнює 4. Друга вправа. Помножте обидві сторони на 100. Правильна відповідь – х дорівнює 2. На завершення повторимо пройдений матеріал. Використаємо одну з властивостей рівнянь. Рівняння виконується, навіть якщо ми помножимо обидві частини на одне й те саме число. Помножте обидві сторони на 10 або на 100, щоб перетворити десятковий дріб у ціле число. У цьому прикладі помножте на 10. Скористаємось розподільним законом. Розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. Перенесемо доданки з невідомою у ліву частину, а доданки без невідомої у праву частину. Обчислимо обидві сторони. У цьому прикладі 4х дорівнює 8. Поділимо обидві частини на 4 та отримаємо відповідь х дорівнює 2. На цьому заняття на сьогодні завершено.